соняшникове насіння – хороша вітамінна домішка, яка може підживити організм корисними речовинами, заповнити запас, наприклад, в зимовий час. У великій кількості насіння соняшнику містить кальцій, йод, фосфор, залізо, селен, натрій, кремній, магній та цинк. Дані мінерали вкрай корисні для здоров'я судин. Сімена підсолнечника, якщо ми говоримо о сиродавленому маслі, обладают очень таким хорошим, богатым спектром жирных кислот, которые очень полезно применять в рационе питания. Увага! Корисне виключно сире насіння соняшнику. В смаженому вміст корисних речовин зведено до мінімуму, і від термічної обробки накопичуються шкідливі з'єднання. Вживати його треба зовсім мало, та лише в першій половині дня, оскільки це насіння вміщує велику кількість масла. Це насіння додають до салатів, печива та просто їдять на перекус. Насіння гарбуза. Воно чудово стабілізує кров'яний тиск, особливо корисне гіпертонікам. Люди, які страждають на морську хворобу, знають про ефективність гарбузового насіння. Якщо ми говоримо, наприклад, про семенах підсолнечника або тиквенних семенах, то нам правильніше було б прирівняти їх до групи орехів зі всіми витікаючими відсюди наслідками. Тобто дневне час, істочник жирних кислот. Якщо ви хочете отримати максимум корисного, підсушуйте це насіння на сонці. У вас стрес допоможе також гарбузове насіння. Також його можна додавати до салатів, випічки та інших страв. Необхідно враховувати високу калорійність і поживність цього продукту, тому надмірне його вживання протипоказано. Насіння льону. Основна його користь укладена в декількох компонентах, зокрема в клітковині, яка здатна викликати відчуття ситості і вивести шлаки із організму. Крім того, насіння льону насичене калієм, магнієм і марганцем, вітаміном Е. Також, за даними наукових досліджень, насіння льону варто включити в свій раціон тим, хто схильний до онкологічних захворювань. Якщо ми говоримо про семена льна, то просто так в рационе мы их использовать вообще не можем, потому что они в оболочке, то есть их нужно как-то там либо запаривать, либо дробить, перемалывать. Всього чайна ложка цього продукту зробить ваш імунітет сильним, салат смачним, а запіканку хрумкою. Доведена шкода насіння льону для вагітних і годуючих жінок, а також для чоловіків, схильних до захворювання на рак. Тож смакуйте насіння, але прислухайтесь до свого організму.